У цьому ролику я розповім про перевірки та обшуки на підприємствах під час воєнного стану. Привіт! Канал «Реалізація законного права». І я із задоволенням ділюся з вами досвідом роботи українського юриста та європейським юристом-міжнародником. Друзі, мої юридичні роз'яснення будуть у швидкій техніці. Зараз інформація для новачків. Швидка техніка – це техніка швидких юридичних консультацій, що дозволяє швидко опанувати юридичні навички без спеціальної освіти та одразу застосувати українцям для захисту своїх прав як в Україні, так і в іноземних державах. Почнемо, друзі! Посилання на всі корисні ролики та актуальну інформацію я залишаю в описі, тому вам легко їх знайти. Ми завжди повинні починати з законодавчої бази. Друзі, на період дії воєнного надзвичайного стану нормотворець з метою підтримки бізнесу взяв курс на запровадження певних послаблень для бізнесу. Зокрема, введено мораторій на більшість перевірок. Одночасно державний нагляд, тобто контроль за бізнесом, все ж таки нікуди не зник. Більш того, проведення деяких перевірок відновлюється, а перелік таких перевірок постійно коригується. Отже, постає питання, які гості станом на сьогодні можуть завітати з візитом на підприємство? Перше – податківці. Зокрема, 27 травня 2022 року набрав чинності закон України від 12 травня 2022 року номер 2260-9 з назвою про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливості податкового адміністрування податків, зборів та єдиного внеску під час дії воєнного надзвичайного стану. Друзі, це така довга назва. Так, з урахуванням змін відновлено проведення камеральних перевірок, документальних позапланованих перевірок, що проводиться на звернення платника податків та або з підстав, визначених під пунктах 78.1.7 та 78.1.8 статті 78 ПКУ, або документальних позапланованих перевірок платників податків, за якими отримана податкова інформація, що свідчить про порушення платником валютного законодавства у частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Також фактичні перевірки. Друге – це Держпраці. Слід зазначити, що через війну Держпраці зупинила проведення всіх перевірок. Одночасно законом України з назвою про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, це така назва, друзі, відновлено проведення позапланових заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю в період воєнного стану. Зокрема, встановлено, що у період дії воєнного стану центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та його територіальні органи можуть здійснювати за заявою працівника або профспілки позаплановані заходи державного контролю нагляду за додержанням законодавства про працю юридичними особами незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю в частині додержання вимог закону України з назвою про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Друзі, це така довга назва. А також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Третє. Державний нагляд в інших сферах. Слід зазначити, що 13 березня 2022 року Кабінетом міністрів України прийнята постанова номер 303 з назвою про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Далі буду коротко говорити постанова номер 303, якою встановлено, що
припиняється проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду на період воєнного стану, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 з назвою «Про введення воєнного стану в Україні». Однак постанова номер 303 в чинній редакції містить певні виключення. Згідно з документом, протягом періоду воєнного стану дозволено здійснювати позапланових заходів державного нагляду контролю в окремих сферах, зокрема щодо запобігання неконтрольованому зростанню цін на товари, які мають істотну соціальну значимість, за наявності загрози, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави, також з метою виконання міжнародних зобов'язань України. Проте, друзі, варто не забувати, що завітати у гості до підприємців можуть не тільки перевіряючи з перевіркою, а й правоохоронні органи з обшуком. Слід зазначити, що за останній час законодавець неодноразово вносив зміни до Кримінально-процесуального кодексу, якими, зокрема, розширив повноваження правоохоронних органів у частині проведення обшуків. Розглянемо, які особливості можуть бути під час проведення обшуку в умовах воєнного стану. Так, стаття 615 Кримінального кодексу України, далі буде кратко говорити КПК, встановлено, що в умовах дії особливого порядку можливе делегування повноважень слідчого судді керівнику органу прокуратури у разі відсутності об'єктивної можливості виконання слідчим суддею повноважень, в тому числі з питань розгляду клопотання про проведення обшуку в порядку частини 3 статті 233 КПК України, а також статті 234 КПК України. Крім того, стаття 615 КПК України передбачає можливість проведення обшуку, огляду житла, обшуку особи без понятих, якщо залучення понятих є об'єктивно неможливим або пов'язане з потенційною небезпекою для їхнього життя чи здоров'я. Необхідно звернути увагу, що хід і результати такої слідчої дії в обов'язковому порядку повинні фіксуватись доступними технічними засобами шляхом здійснення безперервного відеозапису. Одночасно необхідно зауважити, що слідчий під час проведення такого обшуку має забезпечити, щоб відеозапис дійсно був безперервним та інформативним з метою усунення будь-яких сумнівів у його достовірності у разі, якщо в ході проведення обшуку будуть вилучені речі та майно, які є предметом обшуку. Проте варто не забувати, якщо незважаючи на умови воєнного стану та широкі повноваження правоохоронних органів, не варто забувати про власні права. Відтак, у разі, якщо сталася така ситуація, коли на порозі з'являються правоохоронці з метою проведення обшуку, основною та найпершою рекомендацією є залучення кваліфікованих та досвідчених адвокатів, які в умовах незвичної і стресової ситуації допоможуть відстояти свої права. Сподіваюсь, ролик для вас був корисним. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення. А я на цьому каналі випускаю ролики для вас і показую всі тонкощі спеціаліста з індустрії юриспруденції. З вами була Галина Акуліна і канал «Реалізація законного права». Та побачимо з вами в наступному відео.